Зранку працівники «Запоріжгазу» приїхали зі спецтехнікою до Шевченківського району. Тут, у приватному секторі, мають вимкнути газопостачання в одному із будинків. Це сталося через те, що господарі не пускали газовиків для перевірки лічильника та газопроводу. Такий моніторинг, згідно із кодексом газорозподільних мереж, здійснюється для того, аби переконатися у безпечному користуванні блакитним паливом. Спеціалісти кажуть, що недопуск до огляду систем порушує законодавство України. Так як абонент не йде на контакт з ПАО «Запоріжгаз», і ми не можемо бути впевнені, що газ використовується безаварійно, целенаправленно, нет хищення, нет вмешательства в систему, такі абоненти являються нарушителями і підлежать відключенню від системи газоснабження. Газовики зазначають, що мають повне право перевіряти газові мережі у приватному секторі та багатоквартирних будинках, адже це питання безпеки не тільки власників, а й їхніх сусідів. Дом має доволі велику площу, альтернативного обогріву, альтернативних істочників приготовлення пищі ми не знаємо, використовується, не використовується, а потреблення газу нету. Тож є навіть підозрення на те, що відбувається. Где-то несанкціонована прокладка газопроводу мимо щечика і використовується для личних нужд. Тобто відбувається воровство газу, яке, опять же, прокладка може бути виконана з нарушеннями. Коли аварійники приїхали зі спецтехнікою, щоб відімкнути газопостачання, господарі будинку перекрили під'їзд до двору. Але після тривалих переговорів все ж таки дозволили зняти лічильник та перевірити газопровід. Вони побачили, що ми підходимо до цього радикально, тобто забезпечили нам доступ. Ну і ми далі вже проводимо перевірку того, що зараз внутрішнього газопроводу, наружного газопроводу, тобто проводимо повну перевірку. Аварійники обстежили стан газопроводу. Фахівці «Запоріжгазу» нагадують, ухиляння мешканця одного будинку чи квартири від перевірок газових мереж може наразити на небезпеку багатьох людей.